Характерник представляє вашій увазі повість поему Осипа Турянського Поза межами болю картина з безодні. Роберт Плін авторові Поза межами болю. Осипові турянському, усі жахливі злочини воєнні, що розвалили світ весь до основ, усі пекельні пропасти огненні, невинно ти вже за життя пройшов, бич Божий серед ударів жорстоких у тобі вбив життя останню тінь, у прірві голоду, в снігах глибоких вже поза межами усіх терпінь, Та серед божевільної руїни і звиру всіх діявольських страхіть. Твій дух високо злинув на вершини, і з тьми слав думу в соняшну блакить, вже смерть несла тобі кінець тілесний, яка ж міць віддала тобі життя, це привид ясний був, небесний, тебе спасла дружина і дитя, із чорної могили знов воскрестий, мов данте, із безодні пекла й тьми, щоб слово огняне, святе пронести. Любови і братерства між людьми переднє слово я й мої товариші пали жертвою жахливого злочину. Це був злочин, якого люди й природа допустилися на нас. Який і нас приневолив стати злочинцями супроти духа людства, і судилося нам пройти за життя пекло, яке кинуло нас поза межі людського болю в країну божевілля і смерти. Тіні моїх товаришів являються мені у сні й наяві, бачу їх обличчя живих трупів, бачу, як білі розпука кладе їм на очі й на мозок соняшний серпанок привидів і божевілля. І як вони з радісними окликами, з усміхом щастя западаються в безодню небуття, і я лечу з ними в прірву. Я чудом остав між живими. Та все здається мені, що я, наче з-поза могили, дивлюся на вир життя, на дикий танок людських пристрастей і душевного озвіріння і чую голос із того світу. І почуваю себе чужим, самітним, сиротою між людьми, з якими довелося мені жити тепер на вигнанню. Моя душа відривається від життя, як осінній пожовклий листок від дерева і лине далеко, далеко до моїх товаришів, і з тихим шелестом зітханням стелиться по землі і шукає їхньої могили. Бо їм ніхто. Навіть могили не висипав. Тяжкі спільні терпіння з'єднали нерозривно наші душі, зробили нас братами, і в моїм серці плаче жаль і туга за ними. І згадую незабутнього товариша Василя Романишина Друже мій, і ти вже не живеш, твої кості біліють далеко серед синіх степів України. Осінній вітер б'є їх. Холодний дощ умиває їх, роса вранці сльозами паде на них. Ні, я не можу, я не смію мовчати. І коли я мав силу бодай у мільйонній частині зобразити людським словом їхні страждання і збудити в душі людини одну теплу сльозу співчуття до них, то я сповнив супроти них обов'язок їхнього брата і свідка їхнього болю і смерти. І скинув із душі тяжкий камінь, який мене давив. Нехай моє скромне оповідання покладеться жалібним вінком квітів на їхню нікому незнану, Богом і людьми забуту могилу, хай наші спільні муки падуть прокльоном на старий світ, який ще досі тоне в морі крови й нікчемності. Хай ясна ідея, що в цім оповіданні промінням блискає свинтарища і хаосу стихій. Із безмежного болю й божевілля людей розгориться полум'ям в душі молодого українського покоління і веде його все вище й вище на сонячний шлях волі й щастя, великого українського народу і до вселюдського братерства й любови. І коли наша боротьба за волю така важка й кривава, то не падаймо ні на хвилину в темряву розпуки, бо через сльози й терпіння. Шлях веде до просвітління. Хто боровся скутить мою, тому сонце Мрія Мрій. Відень У вересні 1920. -го. ОСИП Турянський. Поза межами болю. Між небом і землею блукають тисячі й тисячі тіней. Якби люди з далекого сонячного світу побачили ті тіні і пізнали в них своїх рідних, то збожеволіли б з розпуки, але вони їх не побачать, бо ті тіні розвіються, як сонні мари в безодні буття, і ніхто навіть не знатиме, де й коли. Під ударом німецько-австрійського війська покинули серби свій край і забрали всіх бранців, 60 тисяч душ із собою та пігнали їх на альбанський шлях смерти, в Альбанських горах, нетрах, з голоду, холоду й душевного болю згинуло 45 тисяч бранців. По високому хребті Альбанських гір, завіяних снігом і морозом окутих, ідуть прочії. Тепер настрічу долі Ідуть живі трупи людей по трупі природи. Чорні хмари закрили заздрісно сонце І блакить неба, І повисли над ними як велетенські чорні крила всесвітнього духу знищення. І спокійні ці хмари, як німе прокляття, непорушні, мов скелі, необлаганні, як доля. Понура тьма хмар. Поклалася гробним каменем на замучені душі, земля відцуралася їх, вона кинула їх у ті високі гори, між декі строми й безвісти, де на кожному кроці чатує смерть, відгородила себе від них густими хмарами мраки, яка висить по обох боках гірського хребта, і схожа на розбурхане сіре море, що застигло і скам'яніло. Чорне море хмар на небі глядить понуро на сіре море хмар над землею. А всередині між двома морями ідуть тіні По срібно білому хребті гір. Вони наче висять між небом і землею, між життям і смертю. Гірський хребет розпустив могутні, розколені, пошарпані й нагі ребра, які місцями тонуть під ногами тіней у сизій землі. То знов виринають із неї, і гинуть на край небі з чорних хмар, і лежать на хмарах, мов скелет дивного великана, що руйнуючи життя, й сам погиб, і біліють, мов срібні острови серед сірого моря мракий, то чорніють стрімкими обривами скель над безоднями, то підносять гордо й грізно кам'яне чоло до хмар, а там недалеко на край небі, Гори велетні сховали біля голови в чорних хмарах, а з їх темні, гранітні стіни, роздерті в татанічній боротьбі стихій, навислі над пропастями великанські звали, брили й строми уявляють собою образ безмірного знищення й руїни. Зі сніжних верхів, із чорних обривів, із пропастей, з кожної скелі із кожного закутка. Визирає бездонна глибінь грози, суму і безнадійностей. Та проте здається, що дух руїни не завершив іще свого діла знищення. Могутній володар тих диких безвістей, мороз, скував і приспав його і все кругом закляв. І серед реву боротьби й нищення небо, гори, земля все нараз замовкло і скам'яніло. Та серед цієї заклятої, скам'янілої тиші небес, хмар, гір і глибин царить якесь повне грози і таємне ожидання. Хмари до хмар, гори до гір притулилися в німій тривозі, іначе шепчуть до себе Хтось небаром явиться? Хто це буде? Що це буде? Чи оркан струсне горами й безоднями? І пірве всі іскри життя, яке аж тут заблукало у божевільний вир і одним ударом усе загасить, усе розіб'є, розтрощить, та кине у тьму небуття у безодню нічого сти. Вже довго вони блукають по альбанських безвістях. Два безвідступні товариші, голод і мороз ведуть їх на смерти». В останніх днях загніздився в їх душі третій і найтяжчий ворог безнадійність. Від десятьох днів вони вже нічого не мали в устах. Нема вже диких овочів, ні трави, ні хопти, ні кори з дерева, тіло з них майже зникло. Останки обшарпаного одіння висять на них мов купа брудного і замерзлого лахміття на кістяках. Ноги, опухлі з голоду і зимна, здебільшого обтягнуті онучами, які щораз розлізаються, доки зовсім не облетять. І не одна людина йде по замерзлому снігу, босоніж. У них уже ледве видно сліди обличчя Замість щок дві ями, мов дві глибоко розкопані могили. Лице покрите, здається, не шкурою, лиш якоюсь чорносірою, землистою поволокою. Що схожа на пліснь у грибів. На лиці кожної людини довга борода, розкуйовжена, помервлена, як помарнілий, розтоптаний бур'ян на розораній скибі. Очі сховалися глибоко в лобії. Шукають душі, щоб разом із нею покинути останки тіла, нужденну, розвалену тюрму. Одні очі погасли, другі блищать гарячковим вогнем. І виразом недалекого божевілля, коли одна людина гляне в лице другій здрігається, відвертається з жахом, а тремтячі уста шепчуть Смерть. Лиш деякі сліпі люди не видять смерти в обличчях других, і не мають утомлені очі людей, на чому спертися, ні на чим отпочити. шукають неба, та неба немає. Тільки байдужа й скам'яніла гроза чорних хмар, наче посилає їм лише одну думку смерть. Очі відвертаються від неба і блукають по безкрайньому морі сірих хмар над безоднями. А те море бездонно сумне, безмежно безнадійне, і очі людей ховаються ще глибше в ямах і замикаються. І шукають у замученій душі світла. Але й душа окута, мов цвинтарним муром, сумом ночі і холодом смертей. І тоді остання життєва сила, остання туга розбиває кайдани дійсностей. Свідомість бунтується проти безтямного болю і нужденного стебуття і западає в сон. Замучені голодом, морозом і безсонними ночами вони попадають в сумерк під свідомостей. Тіка хвилями зникає, то знов деколи переходить у повну несвідомість, і їх уяву огортає серпанок соняшних привидів і божевілля. Їхня свідомість похожа тепер на сонце пливуть малі й більші хмарки, в меншій то дальшій віддалі від себе і притемнюють та заслонюють його на мент або на довшу хвилину, аж насуне велика. Чорна хмара, і заступить сонце може на все. І за чим життя людей тужило, за чим їх душа рвалася, це вважається тіням, наче промінь сонця в темряві їх душі? І захоплені тим промінням вони бачать життя, яке кинуло на них уже присуд смерти? Їм уважаються люди, які їм були близькі колись. Вони вітають. Обіймають їх, говорять із ними. Вони чують дивні звуки з далекої батьківщини, співають пісні, які ще дітьми чули. З малими винятками вони всі, здається, збожеволіли. І з ясними видіннями вони вмірають із усміхом на устах, падають на шляху. І тоді чути стріли сербських крісів. Це сербські вартівники. Вбивають немічних людей, які вже не можуть піднятися. Бояться серби, щоб ці вміраючі людські тіні не остали позаду і не зміцнили німецького і австрійського війська, від якого здалека аж тут гомонить час від часу глухо гук гармат. Багато їх кидається в безодню, щоб не умерти від немочі від сербської кулі. Ось недалеко. Паде одна людина, серб і здіймає з плеча кріс і підходить до неї. Людина витягає руки і розказує сербові Мої діти, що такі маленькі, от тіцькі ще. Показує рукою, які маленькі його діти, і роздираючим голосом благає Брате сербе, не осирочуй моїх діточок. Але ворог не знає милосердя. Лунає гук вистрілу і тінь останніми краплями крові червонить білий сніг. Так умірає багато людей з перестріленими або багнетом пробитими грудьми й головами. Кожда людина збирає останки сил, щоб не впасти. Ідуть із найтяжчим зусиллям уста судорожно затиснені. Жили на темносірих і зелених щолах виступають наверх, наче хочуть одірватися від обличчя. Їхні голови хиляться безсильно на груди, наче невидима сила закинула їм тяжкі верії на шию і гне й тягне їх живосилом до землі. Ідуть, наче тягнуть власні трупи на великий похорон. Гробову тишу природи. Перебуває тихе зітхання, вриване хлипання, голосний лемент і зойкіт людей з босими ногами на замерзлому снігу, радісні оклики збожеволілих, сербські стріли й останній крик розпуки перед смертю. Багато людей утратило ясну свідомість того, де вони, звідки ляй, куди йдуть, деякі забули мову. У найбільшій частині людей серце вже заснуло, вона не почуває вже більше ніякого болю, ні бажання, ніякої туги за життям, ні за далекими єствами. Батько, мати, жінка, діти. Що це? Якась імлою овіяна, в вічності похована, приспана в душі згадка з давньої, предавньої Замерклої минувшини. якась неймовірна, чудова казка з раю, котрого немає на цій землі, що їх зустріне через годину, через дві, завтра. Це їм байдуже. У них уже немає навіть сили думати про це. Вони замкнули очі і сплять якийсь час ідучи, поки не ляжуть на все, на шляху смерти. Душевне отопіння покидає їх на хвилину, і в їх душі прокидаються бажання, що в'яжуть їх із життям. Ось одна людина з босими фіолетними ногами угледіла нараз на хмарах над деброю вогонь, за іскреними очима показує його товаришам. Три товариші біжать там, де вогонь видять, і падають на хмари над пропастю, і хмари проковтують їх. Як море зерна піску, як вічність хвилинку. Здається, що ні боги, ні темні сили не мають відваги дивитися на цей образ людського горя і починають засновувати його густим серпанком снігу. Небо, хмари, гори і людські тіні все зникає і обертається в одну безконечну мраку, сіру, як життя. Сумно, як смерть. Здається, світ поволі зісувається в якусь бездонну прірву. З безотні виринає срібно біла хмарка. Як сонна мрія здіймається над ними і пливе на стрічу понурій тьмі небес. Ні. Це не хмарка, це якесь дивне єство, що спочуває людському стражданню. Це одинокий, ясний, добрий дух. Він запитає когось у чорних хмарах, чому ви лиш серцю тіней ще слабо битися? Розбийте серце на шматки, хай воно не крівавиться останніми краплями крови. Що це? Здається мені, передо мною якесь дивне, змарніле дерево. Дві тонкі всохлі гіляки!» Ні. Це людина. Він підняв руки до неба. Чого він підняв руки до неба? Чи він молиться? Чую шепіт. О, жорстокий. Жорстокий. Я глянув на його руки і здрягнувся. Ні. Не гляну на свої, знаю і мої такі. Зараз чогось так жаль мені стало наших рук, так жаль кожної людини, що тільки й на те думає, щоб терпіти. Жаль усього людства, що у пеклі світової війни так тяжко карається Щось підступило мені під горло, щось тиснеться до очей. Ні, ні, ніхто не побачить їх? Вони всі вже виплакані, очі висохли, замерзли. Де ти, Василю, мій друже єдиний? Ти упав серед снігу, чи ще живеш? Чи вже більше не чуєш болю? Чи вже глядиш із недосяжних висот на мене?